Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть квітки якісь урочі. В душі квітки і зорі золотіє, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь цих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію. Та голос слів цих вимовить не вмію. Якби ж мені достати струн живих, якби ж мені той хит, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грав, нехай би всі скарби вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється мені, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби всіма я барвами владав, я б на барву барву накладав і малював би щирим самоцвітом. Отак, як сонечко прекрасне літом, домовили б пророчість її руки, чого домовить не здолали гуки. Якби ти знала, що є в душі моїй, ох, барв і струн і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз. Сумною.